У Тячівській районній лікарні працюють 210 медсестер та ще 200 працівників молодшого медичного персоналу. 12 травня вони відзначили своє професійне свято. З огляду на карантинні обмеження від масштабних святкувань відмовились. Вже другий рік поспіль проводять цей день у вузькому колі серед колег. Медики кажуть, зі спадом захворюваності на коронавірус відчули полегшення. Період пандемії робота нашого закладу була у режимі 24/7. Всі цілодобово працювали, хворих збільшувалося щоденно. Ми розширювали відділення і розширювали кількість ліжок. На кінець року у нас було біля 220 ліжок, які були зайняті майже 4-5 місяців. Ми залучили з різних відділень медичні сестри, навіть залучено медсестри з хірургічного відділення, травматології, з пологового, з гінекологічного. З різних відділень ми задіяли медичних рук, не хватало. Спочатку пандемії найбільше навантаження лягло на плечі медпрацівниць у ковідних відділеннях лікарні. Медсестри з 35-річним стажем роботи кажуть, ця професія не з легких і дається далеко не всім, бо потребує особливих якостей характеру. Працювати в часи пандемії з кисневозалежними пацієнтами надзвичайно важко. Прийом і здача чергувань, обхід палат, медичні маніпуляції, оформлення медичної документації, контроль медикаментозного забезпечення та харчування хворих, 15 хвилин перерви на обід. Так минають сестринські будні. І все це у захисних костюмах. Найважче в цій роботі – втрачати пацієнтів. Треба бути дуже чуйному, доброму, чутливому, бо до хворого мати чуття якесь, бо той хворий на його місці може любов казати тому хворому. І треба ставити себе на того місці того хворого. І треба так себе відносити до хворих, до себе, самого або до своїх рідних. Часто буває, що помирають все саме важче, коли тяжко, коли людина може помочи, стараєшся, бієш, робиш, виконуєш, буває такий случай, що хворий помирає. Це саме важче у нас в професії. Старша медсестра інфекційного ковідного відділення номер 2 Оксана Рущак каже, в її відділенні успішно пролікували вже понад 500 хворих. Обов'язків у медсестер немало. Зранку це прийом і здача чергуванів, потім йдуть на обход. На обході вони колять внутрів'язеві, внутрівенні ін'єкції. Цілий день концентратори. У нас відділення пов'язане з кількістю концентраторів. До концентратора треба обов'язковий уход, треба поміняти водичку, треба подивитися кожного хворого, чи концентратор не відключився, чи не підключився, температуру поміряти, тиски поміряти, масочки, чи у хворого є на лицьові, щоб він міг дихати. І саме ліпше те, що коли він із відділення йде додому, здоровий, щасливий, тоді щасливі і ми, що ми можемо допомогти хворому. До професійного свята 16 медсестер Тячівської районної лікарні відзначили грамотами. Також вони отримують грошові премії. Та все ж запевняють, найбільша винагорода для них – слова вдячності від пацієнтів та їх рідних, які зичать їм лише найкращого. Ну, дуже хороші медсестри, відповідальні, дуже добре ставлять. Дуже тут приємні врачі, приємні медсестри. Вони дуже всі старанні, стараються для хворих. Без всяких зауважень вони стараються прибігти, помочи і не шкодують свого здоров'я, ні свого труда. До всього сказаного приєднуються й колеги. Тячівські медсестри просять людей з розумінням ставитись до їх роботи. Не забувати про карантинні обмеження, захищати себе і рідних. Вони сподіваються, що в державі та суспільстві їх працю цінуватимуть на достойному рівні. Щоб були всі здорові, щоб у наших родинах завжди було затишно, щоб не хворіли і щоб дійсно держава на рівні держави було оцінено труд наших медичних працівників, так як вони дійсно виконують дуже великий об'єм роботи. І все ми надіємося, що нас оцінять.